Здравствуйте. Обычно в конце года подводят итоги за год. Вот это видео будет посвящено самым большим и самым широким воротам, которые я сделал в этом году. Спасибо моему заказчику Юрию из Днепропетровской области. Это большое фермерское хозяйство. Им нужно было сделать ворота для того, чтобы могли въезжать комбайны John Deere. John Deere, они высокие, около 4 метров, если может даже чуть выше. У Юрия был ангар, и въезд в этот ангар 5 метров высоты и 11 ширины. Вот сейчас посмотрите, как происходил процесс работы над заказом и что в результате получилось. Закрывай. Не забываем ставить лайки, подписываемся на мой канал. Оказывается, нужно обязательно жать на колокольчик, иначе вы не будете получать уведомления. И приятного просмотра. Вот мое предыдущее видео по распашным многостворчатым воротам типа гармошка. Вот. Но они позволяют закрыть проем до 6 метров. То есть они имеют только две половинки на каждой стороне. В данном варианте, когда у нас был 11 метров проем, пришлось сделать многостворчатые ворота с верхней направляющей. То есть без вот этих рычагов, а с верхней направляющей. Сейчас покажу. Итак, Юра, в поміч вам запишу відео по моделі. Значить, ось ці ворота. Ось, оце ми на них дивимося спереду. І так, вверху ми бачимо профіль, оцей направляючий для роликів, для тележок. Ось він. Я його зробив полупрозорий такий, спеціально, щоб було видно оці тележки. Це одна буде і друга. Це половина воріт. Причому, дивіться, у тележках є два отвори. Один по центру, це йде на першу тележку, а другий йде отвір на краю, отак. Це для того, щоб тут буде друга тележка, щоб вони не одна другі не заважали, коли будуть ворота закриватися. Оце одна половина воріт, а це друга. Вона зеркальна, я на неї окремо не робив креслення. Ви просто перенесете ті самі розміри, тільки що зеркально. От і все. Так, відкриваю. От в мене зараз стоїть 180 градусів перша половинка, от на 90 я її відкрив. Бачите? От вона привідкрилася. Тепер даю більше. 180 градусів, ось вона, ой, це я закрив, секунда, 90 і 0 градусів. Так, оце ми повністю відкрили цю частину. Так, тепер друга частина воріт. Ну, я відкриваю по черзі, тому що ну, так програма працює. Так, ось я даю 90 градусів, бачите, привікрилися і 0 градусів. Все, повністю відкриті ворота. Ось таким чином. Бачите? Значить, от ми якщо дивимося зверху, от воно все рівненько так стає. Повністю чистий отвір. І от вигляд ззаду. Значить, раму несучу ми робимо стійки. Я зараз зроблю її, щоб воно було не прозоро. О, отак. І так, значить, стійка оця 70 на 70. А цей профіль має також 69 на 58 висоту. От, 6-метрова ця направляюча, ви її потім тут трошки обріжете або лишаєте. Тобто тут зараз я зробив на 1113 мм повністю, а проєм буде то, що ми маємо тут всередині, там більше 10 метрів між оцими закритими ворітьми. Так, далі дивіться. Значить, отут петлі. Петлі зроблені таким чином. Я зараз знову роблю прозоре. Ось, бачите, тележки стоять одна коло другої. І так, отут оцей болт. Напевно, що краще взяти кальони, я так собі думаю. Він десь має бути коло 200 довжину. І виходить, що оці петлі, там побачите креслення, вони приварені до воріт. Да. І тут ставлені між ними оці підшипники. Бачите? Таким чином ми болтом, тут буде гайка, і воно все стягається, все докупи тримає. Отак це працює. Ну, оця крайня, тут просто завіс, фактично, як завіс, тут нічого такого складного нема. А отут от вони саме так будуть працювати. Тобто отут стає так само болт, і він стягає цю всю конструкцію, тримає, як вісь. Ось, таким чином. Тобто тут пара приварена на цю половинку, а один завіс приварений до цієї. Між ними вставляються підшипники і стягуються болтом. Отак. Так само всі решта зроблені.
по такому самому принципу. Вони всі однакові. Так. Вверху зазор отут сантиметр. Між щілина лишається. Так. Внизу отут от. Тут 40. Потім собі поставити якийсь ущільнювач або щітку. Скажу, де взяти, у Броварах є виробник, класна щітка йде така, що, щоб не задувало. А на торці, ось сюди, де в нас будуть смикатися створки, ось ця от частина сюди, а гумовий ущільнювач поклеїти і все буде супірово. Або так само щітку. Перший момент. Тут в мене моделі, просто я вираховував так, щоб було однаковий кут, коли воно відкривається. І я сюди додавав окремо от такий кусочок, доставочку, оце труби кусок. Ну, в принципі, краще просто оцю четверту створку зробити трошки довшу. Там я в розмірах все вказав, як вона має бути, якої довжини. Тобто вони будуть трошки відрізнятися по ширині. Три штуки, раз, два, три, однакові, і оця четверта буде трошки ширша. Так само ці, вони всі зеркальні, тут тільки рахуємо звідси. Один, два, три, чотири створки. Так, от таким чином. Ну, ніби все. Якісь будуть питання, значить я на зв'язку. Далее смотрим процесс сборки ворот. Ворота собирались на земле, а потом прибавилась верхняя направляющая, и все это заводилось в нее. Внизу направляющие специально не ставили, потому что техника приезжает с поля, возможно, болото, там грязь какая-то, песок. Поэтому нижнюю направляющую не ставили, там внизу просто сделаны упоры. Вот. Ну, давай ще. Ворота показываем. Ты будешь открывать, да, Юра? Так, ворота открыты. Какая ширина тут, Юра? А, у нас 10,50. 10,50 по ширине. И высоту? 5. 5. Так, выходим на улицу, демонстрируем. Понял. Так, закрывай. Все, ворота закрыты. Ага, сейчас он, опа, до конца. Все, спасибо за просмотр. Калитка для входа и выхода. Если вам понравилась моя работа, работа моих заказчиков, если у вас есть потребность в таких больших, высоких воротах, в ангар, в гараж, пожалуйста, обращайтесь. Мой канал работает как конструкторское ателье. Делаю любые конструкции по вашим потребностям. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии, будьте активны под видео.
Всем удачи, пока.